Вітаю вас в ефірі «Підсумковий за тиждень» випуск програми «Комп'ютер X». Коротко про основні теми сьогоднішнього випуску. Чим нейрокомп'ютер відрізняється від звичайного? Банк, який ніколи не лопне. Чому потужність багатьох сучасних систем і досі вимірюють кінською силою? А також інші сюжети. Не так часто в нашому житті трапляються значущі зміни. Проте два останні роки принесли кожному українському громадянинові значні переміни, зокрема в сфері законодавства. Це і червнева конституція, і Європейська конвенція з прав людини. 28 липня у Верховній Раді України заступниця голови Комітету з прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Ніна Карпачова провела прес-конференцію. Вона була присвячена ратифікації українським парламентом Європейської конвенції з прав людини. Що ж, Україна стала 38-ю державою серед країн-членів Ради Європи, яка легалізувала дію цього надзвичайного закону. І треба зазначити, що журналісти та правозахисники зустріли цю подію бурхливо, не приховуючи емоцій. Фактично для держави це вибух, революційний і, можна сказати, кровний вибух з кров'ю для слідства, для суддів, для міліції, для СБУ. Такі емоції можна зрозуміти. Відтепер Україна потрапляє в силове поле європейського правозахисту. А це накладає на нашу державу та її правозахисні органи абсолютно конкретні обов'язки та відповідальність. Сам факт ратифікації Конвенції з прав людини автоматично ставить вимогу реформування системи правозахисних органів України. А це, насамперед, підняття контролю за виконанням законів на нову технологічну висоту. В світі документа з точки зору контролю і механізму захисту немає рівного по цінності цій Європейській конвенції. Бо пакти ООНівські з економічних, соціально-політичних, соціально-економічних, культурних і громадянсько-політичних прав, вони не мають такої процедури захисту, такого механізму захисту прав і свобод людини. Дослухаючись до слів Ніни Карпачової, хотілося б сказати словами класика. Прочитайте тую конвенцію, не минаючи ні житієї титли, ні житієї коми. За кожним її параграфом – гарантія наших основних свобід. А права людини – це не тільки право на справедливий суд, особисту гідність та відпочинок. Права людини – це право на саме життя. Ми 1,5 мільйона вже втратили наших громадян. Тобто чиста депопуляція нашого населення, коли смертність перевищила народжуваність в нашій державі, не рахуючи міграційні процеси. Втім, якість прийнятих в Україні законів, у тому числі міжнародних, пропорційно збільшується від рівня правової свідомості українців. Погодьмося, поки що вона невелика. Тож захищаємо наше право на життя, бо решту ми, здається, вже маємо.